Я вже звертався та прийшов відказ, нема субсидій. А тепер на зиму опять кажуть, що та вже принесли повідомлення заповнити. Не знаю, що буде. Буду, спробую, буде, не буде, не буде. Там дуже проблема з тою субсидією. То проблема така велика, та субсидія. Там не хочуть вони роз'яснити людям, нічого не хочуть роз'яснити, на яку, як ота субсидія йде, як платити, як що. Я три рази ходив до них, доки здав усе, три рази ходив. Не треба все, не треба то. Я пішов, ще все принесіть, все, всяку справку. Ніхто не буде брати. От ту є причина субсидій. Ніхто. Вони знають самі, що вони не будуть брати людей. І ви вважаєте, казали, 4,5 тисячі, мільйона сімей, всі будуть брати. Ніхто не бере, бо боїться брати. І все, ту є причина субсидій. А я брати, за чим я брати? Я собі знав, що я регулірую, я вже перейшла на тверде паливо. І тепер, вважаєте, пробачте, вони мені будуть суми сучити, за що? За що я буду платити? На бандитів робити? Ні, того не буде. Там найнесуть фірташовий, може Яценюков як підняв ціну, але платити ніхто не буде. Я розумію, все крикливо, але пробачте. Уведіть у положення пересіч 940, де що підняли на 100 гривень зарплати, пенсії. Та то капля в морі найсі всі ціни. І тепер світло опять це підняло. Далі світло опять. Щось це уничтоження йде з села, ні? Звертаємося. Ну, а ще толку їх не є, а вже третій місяць їм як дав. Ну, два місяці точно, документ. Хотів низько йти в сільську раду узнати, чи буде, чи не буде. Ви бачите, як почнуть опалювальний сезон, то будемо ми звертати. Ми ще звертали, бо вони не тільки справок. Невістка нігде не робила, а треба вчити, то де робила. Ну, така я запише уж без не робила. А не знаю, як то треба зробити. Та тепер чекаємо якогось, когось буде то зробити. А не можна. Цілий список документів, які треба, так. А не загнали лист, які документи треба загнати, піде чоловіки здавати, а там ще й все треба. То вдося вертати опять на сільраду, а понесе той документ. Прийдуть опять кажуть, трещиться, кое-тре таке, чоловік ногу обходить, то дуже страшно, що треба ногу обходити.